Кохання під обстрілами. У Рівному одружилися вимушені переселенці з Маріуполя. Їхня історія кохання дуже нагадує сюжет драматичного фільму. Пара познайомилась в бомбосховищі. Після поневірянь країною вони переїхали до Рівного. Згодом вирішили одружитися. Місцеві, дізнавшись історію, відтворили для наречених справжнє українське весілля з поліськими звичаями, з обрядами. Як це було, дивимось далі. Дім до нареченої завітали свати. Наречена Олександра з нетерпінням чекає свою кохану Ніну. Сашко, твоя Ніночка. Твоя. Дочка твоя. Чи подміняли? Не подміняли. Місцеві для переселенців Ніни та Олександра влаштували весілля за давніми українськими звичаями та обрядами, які притаманні Рівненському Поліссю. Церемонія відбулася у краєзнавчому музеї. Ми народ України, це наші традиції, це наша культура. І ми хотіли окунутися в це. Переживши там, хотіли окунутися здесь, в ці обряди, в ці традиції. Ніні 37 років, Олександру 39. Обоє родом із Маріуполя, познайомила їх війна. Вони зустрілися у бомбосховищі, коли у березні торік місто нещадно обстрілював ворог. Спочатку симпатія проявлялась до друга, потім вже розумів, що полюбив. Ну там не така обстановка була, така що не до этого было особо. Да, я готовлю кушать, он мне набирает воду, он мне моет посуду. То есть он старался как-то меня поддержать, я старалась как-то его поддержать. И с каждым днем мы все больше и больше общались. Когда он уходил вместе с другими мужчинами за водой, то я за него переживала. Я уже начинала понимать, что мне за него страшно, что я за ним тоскую, что я за ним скучаю. Я хочу, щоб він був рядом. Ніна та Олександр вже мали попередні сім'ї. У чоловіка є 8-річна донька, вона живе із мамою. А у Ніни двоє дітей – 4-річний син та 20-річна дочка. Саме з ними жінка змогла виїхати з-під обстрілів Маріуполя до окупованого Бердянська. Тоді Олександр з ними не поїхав. Так вийшло, що вибрались ми роздільно. Він залишився з дочкою в убіжищі, а ми виїхали раніше. Олександр знайшов кохану в окупованому місті, щоб разом евакуюватися на безпечну територію України. Приехал, нашел эту школу, где они, где, ну, приют, как приют для беженцев был. Они сидели как раз во дворе на лавочке. Радость была, конечно, это не объяснить так. Это непередаваемое ощущение, необъяснимое, когда ты теряешь надежды уже увидеть этого человека, потому что прошло очень много дней и связи не было. Я не могла ни позвонить ему, ни написать, потому что не было ни интернета, ни связи. И когда ты слышишь этот голос родной, такой любимый, и оборачиваешь голову, и видишь его, в тот момент я не бежала к нему, я плыла к нему просто на крыльях. Відтоді Ніна та Олександр нерозлучні, дісталися Рівного і вирішили узаконити свої стосунки. Весілля допомогли влаштувати місцеві, за традиціями Рівненського Полісся. Обряд прощання з дівоцтвом, злучання свічок, весільні танці – і наряджання короваю. Доля їх кидала Україною, і нарешті вони опинилися в Рівному. В Рівному розписалися. Сьогодні якби така чисто символічна подія для них, але ми бачимо, що вони щасливі, окрилені. День єднання, поєдналися і Рівненщина, і Маріуполь, і поєдналися традиції. Ніна та Олександр мріють повернутися до рідного Маріуполя. Гості на весіллі від щирого серця побажали їм цього, але й з поповненням родини. Нашим молодим, де вершок цього короваю, дарунок із раю, де пташки сиділи, на їх глядили. Ото ж нати вам цей коровай, щоб скорей нас на хрестини покликали. Дай Боже! Дар Божий! У родині чекають ще одного весілля. Старша дочка Ніни, Вікторія, теж в укритті Маріуполя познайомилася з хлопцем, який вже встиг їй освідчитися. Наталія Світлова, Рівне, 5 канал.